Вона легко сідає на шпагат та вправно керує джипом. Вона рятує душі й тіла українських захисників. Вона повна енергії та бажання допомогти. Мова про Євдокію Попович – це наша землячка, до війни проживала у надвірні, працювала у поліклініці, а коли почалася війна, з колегами вирішила допомогти усім необхідним лікарні у Сєвєродонецьку. Коли у нас була повінь, саме вони протягнули нам руку підтримки, розповідає пані Євдокія. Поїздка на декілька днів у Піски змінила не лише свідомість жінки, а й плани на життя. Вона подивилася, що медицина там на нулю практично була. І так я, побувши там декілька днів, вирішила, що я йду на пенсію по вислузі років і їду на фронт. І так до цих пір. За 2 роки дуже багато різних моментів було. І інколи так буває, що ти хочеш їх забути. Ну, це приходить в сні, приходить інколи так, десь при зустрічі. Я розумію бійців, які потім приходять додому і не можуть адаптуватися і хочуть забути. Тому що забути війну важко. А особливо, коли втрачаєш, ще важче. Там у Пісках, склавши руки, сидіти не довелося. Треба було створити медпункти у фронтових умовах. Євдокії Попович вдалося це зробити. А ще вона навчилася лікувати не лише тіла, а й душі наших військових. Коли мала нагоду повернутися додому, цього не зробила. Вирішила на передовій, тепер уже у Кримському, її допомога знадобиться. Тепер там є міні-лікарня, такий собі стабілізаційний центр для поранених. І хоча держава наприкінці минулого року трішки ліпше виконує свої зобов'язання, все одно без волонтерів нікуди. В Кримському зараз створено стабілізацію. Центр, там все волонтерське. Завдяки волонтерам, завдяки Саші Грабу, такий є в Києві, вони з-за кордону, в мене є рентгенапарат, хірургічна лампа, дефібрилятор, апарат для швидшої вентиляції легень, але це мені закупив меценат один з Естонії. Це такий монах, він десь довідався про мене в інтернеті і ще мені купив, коли я була в Пісках. Йому 78 років, він приїхав в Піски, спеціально зі мною познайомився. Купив мені висмоктувач і купив мені апарат швидшої вентиляції легень. Так що в Кримському все. У нас стоматологічний кабінет працює. Тільки нам потрібні стоматологи. Стоматологи, приїжджайте хоч днів на 10, на 2 тижні. Бо в нас також волонтери-стоматологи працюють. Перед моїм від'їздом в відпустку навіть перукарня працювала. Ми стараємося зробити все для бійців, щоб їм було зручно. Євдокія Попович приїхала на рідну землю, бо повністю вийшов з ладу автомобіль. А там на передовій, каже, без позашляховика нікуди. Тепер вона має нового залізного коня і знову готова до подвигів. Ми автомобіль придбали, але це спонсорували сини моїх друзів колишніх, вони вже обоє покійні, Іван і Роман Михайлюки, вони живуть в Штатах разом з моїм сином. І так, що син трішки доклав, і ми купили автомобіль, тому що там без такого джипа, як у мене був, там не можна. Кримське – це бездоріжжя, сполучне поля, чорнозем і дуже таки масна земля. Треба, щоб все ж таки був повний привід, і вона тоді їде. Євдокія Попович тепер спілкується з друзями, колегами та волонтерами і, звісно, з найріднішими. Каже, вони підтримали її вибір. 2 зяті воювали. Щоправда, хвилюється за донечку майже 90-літня мама. Але вони вірять, війна закінчиться і їхня Євдокія повернеться додому.